Дорогі мої, Людмила Людкевич родом з Тернопільщини. Зараз жінка працює в Італії. Вона розповіла, яка ситуація із захворюваністю на коронавірус у місті, де вона зараз проживає. Називається це селище Марота. Ніякого тут поки що коронавірусу не виявлено. Коронавірус виявлено в двох областях, і поки що Італії – Ломбардія і Венето. А я працюю в області Марки. Голова Християнського товариства українців в Італії Олесь Городецький, який зараз проживає в Римі, розповів про настрої українців. Українська діаспора не збирається нікуди масово їхати. Серед українців Італії не спостерігається панічних настроїв. Італійський уряд робить все необхідне для того, щоб максимально інформувати населення, і робить всі заходи, власне, передбачені такими випадками. Тобто це є і обмеження доступу, в'їзду-виїзду у певні міста, але кордони Італії не є закриті, Шенген на даний момент є відкритий, тому, в принципі, сподіваємося, що цей пік інфекції не буде більше наростати, а спадати. За словами першої заступниці керівника апарату прем'єр-міністра України Тетяни Ковриги, хворих на коронавірус українців в Італії наразі немає. Станом на 9 ранку сьогоднішнього дня інформації про зараження коронавірусом громадян України не надходило. І посольство України в Італії, і головне консульство в Мілані та Неаполі цілодобово працюють із громадянами на зв'язку стосовно ситуації, моніторять її. Запущені 3 гарячі лінії для того, щоб наші громадяни могли звернутися. Ця вся інформація є доступною на сайті МЗС і також на сайті урядового порталу. Заступник міністра охорони здоров'я України Віктор Ляшко розповів, як працюватимуть на прикордонних пунктах України та чи готові інфекційні відділення України до прийому хворих. Нами було прийнято рішення розпочати температурний скринінг на прикордонних постах, які найбільше пропускають українців і італійців на територію України. Система охорони здоров'я готова прийняти випадки хворих з коронавірусною інфекцією і надати якісну медичну допомогу. Ми говоримо про випадки, ми маємо сьогодні близько 12 тисяч ліжок інфекційних стаціонарів, близько 2 тисяч лікарів-інфекціоністів, біля 5 тисяч середнього медичного персоналу, який працює в інфекційних лікарнях. Ми маємо також інфекційні бокси. Начальник міського управління охорони здоров'я Василь Данчак каже, в Тернополі є 2 інфекційних відділення, в яких можуть надавати першу допомогу хворим на коронавірус і людям з підозрою на цю інфекцію. Це є лікарня швидкої допомоги, а також дитяча міська комунальна лікарня. Дані інфекційні відділення, вони не лише є госпітальними базами міста Тернополя, а вони визначені і також обласною комісією при департаменті охорони здоров'я облдержадміністрації, і вони визнані також госпітальними базами для лікування пацієнтів з усієї Тернопільської області. 13 лютого було рішення міського голови Тернопільської міської ради про перерозподілення бюджетних коштів з міста місцевого бюджету, і було виділено додатково 1 мільйон 800 тисяч гривень на забезпечення першочергового обладнання і першочергового оснащення. Це інфекційне відділення Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Воно є однією з 2 госпітальних баз у Тернополі, де надаватимуть допомогу в разі поширення коронавірусу. Головний лікар цього медзакладу Ярослав Чайківський розповів, чи готове відділення для прийому та які роботи там ведуться зараз. Інфекційне відділення лікарні швидкої допомоги розраховано на 50 ліжок. На сьогоднішній день в інфекційному відділенні є 5 боксів, в яких ми можемо надавати допомогу за показами. 500 тисяч гривень міською радою виділено на те, щоб закупити засоби захисту для медичних працівників, вироби медичного призначення, медикаменти, які можна би було надавати при симптоматичному лікуванні хворих, які будуть поступати. Також виділено 799 тисяч гривень на придбання апарату штучної вентиляції. Ми вже розпочали такі роботи, як роботи по підведенню
кисню. Тобто ми трошки проведемо реконструкцію нашої системи подачі кисню і підведемо кисень в кожен бокс, а також в палату інтенсивної терапії. Також Ярослав Чаківський каже, лікарня швидкої допомоги зверталася до обласної ради та обласного управління охорони здоров'я, щоб їм додатково виділили кошти на укомплектування інфекційного відділення. Ми неодноразово зверталися із проханням доукомплектувати палату інтенсивної терапії в інфекційному відділенні, оскільки ми виконуємо фактично статус обласного відділення, але, на жаль, до сьогоднішнього дня владою жодної гривні не було виділено. За словами начальника обласного управління охорони здоров'я Володимира Богойчука, про нестачу коштів та обладнання повідомляли Міністерство охорони здоров'я. Міністр знає, що є така ситуація. Ми повідомили про те, що якщо питання стоїть сьогодні, чи готові ми сьогодні вже там приймати таких хворих, звичайно, що ми не готові, тому що нам необхідно те чи інше обладнання. А чи ми маємо надавати таким хворим допомогу? Звичайно, що маємо. Зараз чітко визначено, що регіональний центр лікування таких хворих – це Львівська обласна інфекційна лікарня. Тому таких хворих ми будемо транспортувати в Львівську обласну лікарню. Це зараз йде перерозподіл обладнання. І я надіюся, що найближчим часом ми отримаємо саме якраз те обладнання, яке нам необхідне. Лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев каже, в їхньому центрі діють бригади екстреної медичної допомоги населенню. У нас сформовані бригади лікарів-епідеміологів, основний склад та дублюючий. У нас сформовані дезінфекційні бригади, так само основний склад та дублюючий. Окрім того, наші лабораторії готові до діагностики коронавірусної інфекції методом виключення грипу та ГРВІ. Також ми готові прийняти матеріал від лікувальних закладів, де може виникнути підозра на коронавірусну інфекцію з метою підготовки до транспортування такого матеріалу до міста Києва, до референс-лабораторії. Також, за словами Володимира Паничева, лабораторний центр очікує на доставку захисних костюмів, респіраторів класу П3, а також інші необхідні засоби. Їх закупляють у приватних фірмах. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.